Кожен робить на своїх місцях те, що може, те, що можна зробити, да, і кожен вносить свій вклад в нашу перемогу. З перших днів широкомасштабної агресії очолюваний Тетяною Анатоліївною заклад освіти в Довгинцівському районі став справжнім кластером добрих справ. Спочатку тут збирали допомогу для тероборони та захисників України, потім плели маскувальні сітки. Всього близько 400 штук зробили. А вже із блекаутом свою роботу розпочав пункт незламності. Його можливостями скористались більше 700 містян. І тому на честь державного свята Дня єднання плідну працю колективу навчального закладу відзначили на рівні міста. Цей день єднання, який був напередодні, сьогодні можна сказати, що він себе показав, тому що всі заклади, всі люди об'єдналися між собою. На базі закладу працює пункт незламності, де ми приймаємо людей і допомагаємо всім, чим можемо. Серед тих, чию працю відзначили, подякою голови Ради оборони міста і представники Чорнобильської спільноти Кривого Рогу. До організації, яку очолює Віктор Михайлович, входять близько 500 ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Після початку агресії Росії люди активно долучились до підтримки захисників України. Ми всі згуртувалися в цей тяжкий для нас час. Спочатку допомагали теробороні. Збирали віщі, збирали кошти, збирали харчі, кого що є, хто консервацію, хто тушонку, хто... Ну, приносили люди від щирого серця, просто приносили, возили. Потім збирали переселенцям. З нагоди Дня єдності з привітальним словом до представників волонтерської спільноти міста звернувся голова Ради оборони Кривого Рогу. Процес створення укріплень міста та посилення можливостей наших захисників почався буквально з першого дня російського вторгнення 24 лютого. Бо люди миттю згуртувались та самоорганізувались. І майже за рік спільними зусиллями досягли, здавалось би, неможливих результатів. Кожен робить свій вклад в справу наближення майбутньої перемоги. І надалі тримати фронт там, де він може та хоче робити добру справу. Я вважаю, що це взагалі рік народного подвигу. Інакше це назвати неможливо. Перемога буде за нами, ми в цьому впевнені. А чому вона буде за нами? Тому що героїчно воюють наші Збройні Сили і героїчно воює весь народ наш. Тому що це рік народного подвигу. Всього подяками від голови Ради оборони міста на честь Дня єднання відзначили майже 140 людей. Це представники комунальних та приватних підприємств, громадських організацій та волонтерських спільнот, які всі разом, кожен на своєму місці, робить все можливе та неможливе, аби і на фронті, і в тилу оборона країни була надміцною і незламною. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.